Слава Ісусу Христу! Вас вітають редемптористи з Івано-Франківська. Яка є різниця між легким гріхом і важким? Ну, наше сумління нам завжди підкаже. Найперше, ми маємо бути свідомі того, що гріх – це і свідоме, і добровільне порушення Божих заповідей, чи Божого закону, чи так само якогось морального закону, чи закону природи. Це є гріхом. І людина може робити легкі гріхи, такі, наприклад, як саме банальне – кинути папірець. Це є легкий гріх. Але може робити такий гріх, як вдарити когось. Це є вже важчий гріх. І свідомість, і серце людське, і розум, і воно підказує, що це є важкий гріх. Тому різниця є оця в матерії гріха. Тобто, чи вона є легка, чи важка. Якщо, наприклад, також згідно моральної богослов'ї, якщо крадіжка є на 5 гривень, це є легкий гріх. Ну, коли крадіжка є на 1000 гривень, це вже є важкий гріх. І так це все свого роду важиться на таких вагах. Чи так само налоговий гріх. Налоговий гріх – це тоді, коли ми робимо одну і ту саму, один і той сам проступок постійно і не хочемо з нього покаятися. Бо є інша річ, коли ми хочемо, але ті чи інші обставини нас змушують, чи ми заслабкі, то тоді воно є одне. Але коли ми не хочемо, коли ми свідомо це робимо, то тоді це є такий важкий налоговий грішник. І дуже важливо є в тих моментах, щоб ми не забували, що усвідомили собі гріх. Якщо це є легкий, вистачає помолитися Боже милостивій молитву, митаря, покаятися, перепросити Бога і можна приступати до святого причастя. Якщо це є важкий гріх, який в основному важкі гріхи – це ті, що є записані чітко в заповідях Божих. Не вбий, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька, немає інших богів, якщо ми маємо божка якогось і поклоняємося йому, то тоді ми мусимо піти і визнавати це в сповіді. Але і так само, коли ми маємо багато легких гріхів, то раз в місяць церква заохочує до того, щоб ми приступали до сповіді. Ну, правда, згідно деяких творів Йосипа Сліпого, то він заохочував, якщо люди мають легкі гріхи, хоча б раз на квартал. Але краще раз в місяць, бо ми можемо так звикнутися до легких гріхів, чи їх перестати помічати, може в нас стати таке широке сумління, і тоді ми можемо забуватися, ми можемо вже перейти якусь таку тонку межу. Тому важливо є сповідатися якнайчастіше. Коли чуємо, що сумління сильно мучить, йти до сповіді відразу. Коли легко мучить, то тоді йти до сповіді раз в місяць. Ну, але і так само десь в сповідника радитися, питатися, щоб ми не дійшли до такого рівня, що деколи важкий гріх може стати для нас легким. Також така проста математика, як чітко відрізнити легкий гріх від важкого. Важкий гріх – це коли ми порушуємо Божий закон, коли ми це робимо свідомо і коли ми це робимо добровільно. Якщо є ці три речі – свідомість, добровільність і Божий закон, тоді це є важкий гріх. Коли чогось з цих трьох речей немає, то це є легкий гріх.